будь-який агроприйом, він спрямований на збереження або на збільшення урожайності. За нашими спостереженнями, максимальний ефект від застосування морфорегуляторів досягав 20% порівнянні з ділянками необробленими. Приблизно це виглядало так. Якщо ми мали на контролі 20 центнерів з гектара, то в таких випадках прибавка була десь на рівні 3,5-4 центнерів. Якщо базова урожайність на контролі без обробки була, наприклад, 30 центнерів з гектара, то ми мали до 7,5-8 центнерів прибавки урожаю за рахунок застосування морфорегулятора «Архітект».